Допомоги одинокі матері потребують і можуть її отримати, якщо звернуться за її призначенням до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Їм треба підтримку, але слідкувати за тими розходами, що вони, як їх вони використовують для дітей. Коли матері одні, то їм дуже потрібна допомога, матеріальна особливо. Зайві гроші ніколи не бувають. Гроші вони завжди потрібні, тим паче в наш час. Допомога призначається і за місцем фактичного проживання отримувача. Однак за умови подання довідки про неодержання зазначеної допомоги в органі соціального захисту населення за місцем реєстрації. Крім того, слід пам'ятати, що кожні 6 місяців до соцзахисту треба повторно здавати цілий пакет документів. Адже допомогу держава призначає лише на півроку. Такі зміни передбачені відповідною постановою Кабміну. Раніше ж одинокі матері отримували такі соціальні виплати аж до повноліття дитини. А зокрема, уніфіковано підхід до обчислення доходу для всіх видів соціальної допомоги. Ми вже знаємо, що допомога одиноким матерям визначається згідно методики, як різниця між 100% прожиткового мінімуму та середньомісячним сукупним доходом сім'ї на підставі довідки про доходи і декларації про майновий стан сім'ї і доходи, які є незазначені, наприклад, в довідці про доходи. Якщо після 6 місяців заявник не звернувся до органу соцзахисту, повторна допомога нараховуватися не буде. Відновлення допомоги призначить з моменту повторного написання заяви. Варто знати, держава не повертає грошей за втрачені місяці. Допомога не призначається на дітей, які знаходяться на повному державному утриманні, тобто живуть в інтернатних закладах. Таким діткам допомога призначається тільки за умови перебування вдома на канікулах на повний період календарний місяць. Тобто за кожний календарний місяць батьки можуть принести довідку з навчального закладу, що дитинка знаходилась на утриманні батьків і мають право на цей вид допомоги. Щодо переліку документів, необхідних для отримання допомоги, то він наступний. Допомога одинокій мамі призначається на підставі заяви, документ, що посвідчує особу, копію свідоцтва про народження дитини. Якщо заявниця звертається в перший раз, то потрібно довідку з органів РАКСу про умови реєстрації дитини та внесення відомостей про батьків, довідку про доходи за 6 попередніх місяців і довідку з місця навчання дитини. І довідку про реєстрацію проживання матері та дитини. Нагадаємо, розмір допомоги на дитину тій чи іншій матері-одиначці різниця. Для дітей до 6 років прожитковий мінімум встановлений одного розміру, від 6 до 18 зовсім іншого. Відповідно, розмір допомоги різний, хоча кількість дітей можливо бути і однаково. На обліку у ХУСТі перебуває 230 одиноких матерів, яким торік було призначено допомогу на загальну суму 3 мільйони 853 тисячі гривень. Я думаю, що треба її збільшити, і набагато разів збільшити, тому що матері-одиначці тяжко виростити дитину.